Доброго ранку, друзі. Бажаю вам уже гарного початку не сам. У нашій студії вже перша гостя Оксана Позняк, голова громадської організації «Нове Ясіня». Сьогодні поспілкуємося про проект «Будуємо Україну разом», який триватиме і у селі Ясіня. Я от розпитав пані Оксану, що це відбудеться у червні, але підготовка вже триває. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви налагодили ці стосунки із цим всеукраїнським проектом. Він дуже потужний, він популярний, має вже свої результати. То як це так стався? Я, напевно, почну з самого початку. Для чого саме ми запросили проект «Будуємо Україну разом»? Десь близько 2,5 роки назад у нас з'явилася така ідея, щоб самоорганізувати людей в селищі, організувати їх якби дружно. І тому нам прийшла така ідея створити еко-такий фестиваль. Це не фестиваль, це ще еко-свято. Було в нас проведено сімейний пікнік, де одною з ідей нашою було залучити практично всіх мешканців селища. Не окремо групи, де окремо діти, окремо старше покоління, а всіх сплотити разом, для того, щоб можна просувати далі якісь взагалі дії, далі розвивати своє селище. І тому було створено це еко-свято «Сімейний пікнік», де були залучені і маленькі діти, і матусі з батьками, де бабусі з дідусями. Для цього свята нам потрібно було залучити насправді деяку кількість волонтерів, тому що самим провести просто свято – це, ну, насправді дуже важко. Так. І ми були, чесно кажучи, просто здивовані великою кількістю волонтерів, людей, які, ну, просто, ну, не ми їх шукали, а, ну, самоорганізовувались і допомагали. І у нас насправді вийшло дуже круте свято. Ми його провели 2 роки поспіль, і ми зрозуміли, що нам потрібен простір, який, ну, це свято проводилось влітку, велика кількість людей, велика кількість локацій, і для цього нам потрібен простір, який міг би функціонувати не тільки літом, а й зимою, і тому ми вирішили його створювати. Чому креативний простір, а не молодіжний? Зараз більше створюють молодіжних просторів. Креативний простір, тому що він націлений на різну вікову категорію, тобто це і маленькі діти, це і підлітки, це і середній вік, і навіть ті бабусі, які могли приходити до нас в креативний простір, займатися, вчитися, навіть ця молодь могла б навчити цих бабусь користуватися соціальними мережами. Тобто напрямок цього креативного простору досить великий. І тому ми написали грант на Міжнародний фонд відродження. Однією з умов було зібрати декілька, певну суму коштів самим. Ми збирали їх на платформі «Спільнокошт». Коли була зібрана певна сума коштів, потрібно було рухатись далі, і тому в нас виникла ідея написати заявку на проект «Будуємо Україну разом». А от якщо ми, до речі, говоримо саме про будинок культури, на базі якого хочуть ви виплануєте створити цей креативний простір, от я знаю, що от якраз влітку має приїхати 40 волонтерів. Якщо говорити про волонтерів і, власне, мешканців села, у кого трапляється найбільше зацікавлення, кого потрібно більше залучати, аби така акція відбулася? Ну, якщо розглядати це питання, то від проєкту «Будуємо Україну разом» вони волонтерів залучають самостійно. Це не 40, це близько 60, і не тільки з України, а й за кордону. А от місцевих мешканців, відповідно, залучаємо ми, але в нас вже все рівно більше створена як така база волонтерів, які вже готові працювати, які готові створювати цей простір. Тому що навіть зараз, не маючи цього приміщення, ми проводимо акції, ми переглядаємо кінофільми. Ми закупили техніку, переглядаємо. Ми планували, що це буде під відкритим небом, але трохи сроки відтягнулись, і зараз приміщення, де нас приймають, тобто це готелі, це кафе, де дозволяють безкоштовно, звісно, бо в нас формат безкоштовного. Так. Але ви мрієте про своє помешкання? Помешкання для організації? Так, так. У нас вже є помешкання, насправді в нас заключений договір, ми взяли в оренду, ми вже плануємо приблизно, що де буде, і надіємось, проект «Будуємо Україну разом» допоможе нам створити цей креативний простір. Окрім креативного простору, ми ще плануємо допомогти трьом сім'ям, які зараз опинилися в скруті. І ще, окрім цього, ми плануємо намалювати в нас в центрі селища
є такий міст історичний Тридцятка називається. Uh-huh. Із цього мосту відкривається видна ріка Чорна Тиса і витоки Лазищина. І є дуже красиві такі підпірні стіни. І там має бути мурал. Так, ми плануємо намалювати історичний такий мурал із зародження uh-huh. Ясеня. Тобто, що не тільки для місцевих мешканців, а так як у нас туристичний uh-huh. курорт, щоб кожен турист, який приїде від Ясеня, він міг просто вийти на цей міст і побачити повністю всю історію Ясеня. Це дуже цікаво. А я читав про те, що якраз на базі цього креативного простору мають функціонувати дуже багато напрямків. Це інклюзивна освіта, так. І майстер-класи, і різні, припустимо, психологічні акції. Перелік дуже широкий. От наскільки взагалі гостро в селі стоїть питання дозвілля? Тому що от найголовніше, аби мешканці села от не жили власними проблемами, там, припустимо, власному господарстві і в своїх так. справах. Аби ця комунікація існувала на базі колишнього будинку культури, який в 21 столітті є осучасними. От як ця проблема стоїть і фактично, як ви ці шляхи шукаєте і вирішуєте? Ця проблема насправді стоїть гостро. Будинок культури в нас дуже великий. Він складається з двох поверхів, але він практично зараз не функціонує. На базі будинку культури є бібліотека, але вона, як сказати, її хотілося б осучаснити, тому що зараз все йде вперед. Тобто це такий лишився будинок культури в радянському такому стилі, який хочеться просто такий заповідник радянського Союзу. Так, його хочеться просто відкинути. І чому ми саме взяли приміщення будинку культури? Тому що хочеться своїми діями зрушити це таке, як мертвий такий кусочок, і просто зрушити, щоб взагалі навіть місцева влада звернула на це увагу, що це є проблема, тому що такий будинок культури, він не може просто стояти, він повинен функціонувати. В нас є в Яснях дуже багато гуртків, в нас є хореографічні гуртки, які практично постійно функціонують, вони шукають приміщення, орендують, хоча в нас є будинок культури, який мав би бути центром цього всього, і наші дітки талановиті, насправді дуже, мали б приміщення, де вони мали б безкоштовно займатися, а не просто будинок культури, який стояв і... Тобто, якщо ці будівлі відремонтуються, вирішить багато питань для багатьох ініціативних людей. А от якщо говорити про волонтерів, ви говорили про те, що їх буде майже 60. Мені цікаво, що керує цими людьми? Припустимо, от є мешканці села, їм легше, припустимо, вийти і зробити якусь господарську справу для мешканців. Припустимо, приїжджають ці люди, волонтери, їх потрібно нагодувати, їх потрібно поселити. Це також кошти. От звідки вони беруться? Як і чим мотивуються люди? Тому що потрібно розуміти і такий прагматичний нюанс. Чесно скажу, не знаю навіть, от створюючи громадську організацію, я скажу особисто від себе. Uh-huh. Не завжди розумію навіть я, чим я мотивуюся. От дуже uh-huh. багато часто говорять про те, що, наприклад, у нас є вигода, так як громадська організація. Я скажу так, відверто, в мене є вигода, тому що я живу в своєму рідному селищі, і я хочу, щоб воно змінювалось. Я не планую виїжджати, я не uh-huh. планую. І тому, напевно, в кожного жителя селища має бути така вигода, і вони мають, ми маємо взагалі зрозуміти таку суть, що якщо ми самі не почнемо щось змінювати, насправді нічого не почнеться змінювати, і ніхто не прийде, такий чарівник не намахає отакою чарівною паличкою, все зміниться. Ні, все треба брати в свої руки, ініціювати. На рахунок волонтерів, я вам скажу, близько 2-3 тижнів назад ми їздили на школу місцевих координаторів, де uh-huh. такі самі люди, як ми, будуть організовувати табори. Я не можу сказати, чим вони так само надихаються, але спілкувалися ми з волонтерами. В них, напевно, така ідея, як ми. Якщо не ми, то хто? Якщо не сьогодні, то коли? Uh-huh. Напевно, це одна основних ідей. Які приклади цього проєкту «Будуємо Україну разом» вас надихало? Я припустимо бачив від телесерат про те, як група ініціативних людей з'являлася для того, аби допомогти зробити ремонт нужденним людям, хто фізично цього не може зробити, припустимо, людям уже похилого віку. Це волонтери, які поїхали до дитячого будинку із акцією. От які приклади вас надихнули і що б хотілося вам принести у Ясеня? В Ясеня, напевно, нам би хотіло більше за рахунок цих людей, тому що це приїжджають волонтери 60 людей з різних куточків України, які стають одним цілим.
вони стають не на два тижні, а навіть побувавши на школі координаторів, я вам можу сказати, ми спілкуємося з людьми, тобто це різні куточки України, ми спілкуємося навіть зараз, що вже пройшов час. Так само ці люди, які приїжджають, вони стають як однією сім'єю. І тому, напевно, нам хочеться найбільше, щоб оцей табір приїхав і надихнув нас, щоб ми стали одним таким рушійною такою силою, щоб ми стали просто сім'єю, щоб наше селище просто було як однієї дружної сім'ї. А ти знаєте, існує така негласна закономірність про те, що ті люди, які дуже багато працюють, їм обставини допомагають. Якраз нам саме цього бажаю. У вас є ця мотивація, вона відчувається, і вам люди вірять, це найголовніше. А в нашій студії сьогодні була Оксана Позняк, координаторка проєкту, голова правління громадської організації «Нове Єсіня». І сьогодні ми спілкувалися про проєкт «Будуємо Україну разом», який відбудеться у Ясеня у червні. 27 червня по 12 липня. Вам дякуємо за інформацію.